Добрый вечер, снова добрый вечер, и снова в эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны темах и приглашаем людей, которым есть что сказать. Сегодня особенный мой Prime, потому что он первый в этом сезоне 2020-2021 годов. Мы начинаем новый сезон, новая, хотя и немножко временная студия. Надеюсь, что вам понравилась она и понравится тем более гость, который сегодня пригласил. Это бывший министр иностранных дел України Павел Климкін. Приветствую. Вітаю глядачів, тебе, звичайно, з першим праймом в цьому сезоні. Ну і я так, щоб покритикувати по-дружньому канал, та студія була якась класніша. Один до одного так обличчям потрібно міняти. Душевні. Ну, ми постійно щось змінюємо в нашому житті. Ось, Ні, але ж я жартую. Це от на цьому каналі завжди відчуваєш себе от майже як вдома. Це насправді важливо. Це люди, а люди, вони роблять великі канали, великі проекти. Спасибо. Ну, спасибо за то, что пришел, во-первых. И действительно очень приятно, что откроем новый сезон с тобой беседы. И тем вот так просто выше крыши. Та тут, по-моему, не на годину, а на 3 можно поговорить. Да. И то, что всех сейчас интересует, это события у наших соседей Республики Беларусь. Много чего я начитался, наслушался от разных экспертов и так далее. Но я не хочу никаких своих мнений высказывать. Я хочу услышать то, что думает экс-министр иностранных дел Украины по поводу того, что это вообще такое, что мы наблюдаем сейчас в Беларуси. Це нова Білорусь. Вона з'явиться не за тиждень, не за місяць. Це процес буде такий, дуже непростий, але нова Білорусь є. От насправді, от ти один з найдосвідченіших журналістів. От скажи, ну чесно, от в ефірі. От ти очікував те, що відбувається останні 3 тижні? От саме так? Нет. Чесно говоря. Чесна відповідь, да, правда? Да. І я ж не жартую. Дуже багато з класних людей і класних експертів цього не очікували. Почти никто. Ну, тут Беларусь, она немножко ушла из нашей повестки дня, там как такое болото было и было, да. Но вот единственное, мне Севгиль Мусаева сказала, редактор «Украинской правды», что она читала телеграм-каналы белорусские, на которые мы многие сейчас подписались, да, и говорит, я ожидала вот этого, потому что я чувствовал, что это происходит. Но я, честно говорю, не читал, не знал, не подозревал. Ну, у мене ж багато друзів. Я ж, не знаю, я, по-моєму, тобі розповідав чи ні, я ж на чверть білорус. У мене дід з села, який на межі Гомельщини і Чернігівщини. Ну, таке Полісся, я ж Клімкін, навіть це ж білоруською звучить. Ну, але якщо серйозно, у мене ж багато там хороших друзів і приятелів. Я останній раз за позицією в Вільнюсі зустрічався ще до карантину. Ну, і я насправді бачив потенціал. Я, чесно, як і ти, не знав, що це буде саме так. От така хвиля по 200-250 тисяч людей на вулицях Мінська. Але я реально очікував хвилю протесту, оскільки Лукашенко, як на мене, він зробив декілька фундаментальних помилок. Ну, по-перше, він хотів себе намалювати цифру, як у Путіна, умовно, 80%. Перебор. Ніхто не вірить. Тобто у Лукашенка є своя база, яка за нього не встане і не закладеться, але тим не менше, які 80%. Потім 26 років – це якось занадто. Занадто для кого? Ну, це нам занадто, а диктаторам нормально. Є ж інші, які там трималися і більше, але тим не менше людей дуже достало. Разом з тим, те, що відбувається, це реально протест. Протест проти Лукашенка. Він не є таким, як Майдан, він не є ж антиросійський, він не є проти системи. Багато хто в Білорусі любить цю систему. Вона така постсоціалістична. От у нас, ми скажемо, що у нас такий пострадянський менталітет, а вона постсоціалістична. Тому це протест проти Лукашенка. І якщо хочеш мій прогноз, він дуже простий. По-перше, як би не розвивалася ситуація в майбутньому, до статус-кво вона не повернеться. От після всіх цих протестів, після звірячої жорстокості, те, що відбувається на вулицях, навіть Нексту подивитися, але дуже багато каналів. І я ж кожен день з кимось розмовляю. До статус-кво ситуація не повернеться. Це 100%.
От я хочеш, вважаєш, що це мій такий аналіз ситуації, хочеш, вважаєш, що це моя інтуїція, не повернеться. Нет, тут я спорить не буду. Я просто хочу понять, обратно-то не будет такое болото, как было, да? Нет. Которое казалось, что 26 лет не дернется вообще. Но может быть могут быть и такие последствия, как, например, жесткое подавление. Мне кажется, это уже началось, нет? Може бути, але це триматися не буде. Тобто Лукашенко що може зробити? Він може вибрати жорсткий варіант, всіх бити і намагатися тримати. Воно не піде, він потрапить під санкції. Путін за нього закладатися за такої ситуації не буде, оскільки закладатися за диктатора, який б'є своїх громадян, ну це і для іміджа Путіна. Ну, пам'ятаєш, що Путін робив на Болотній? Ну, все ж таки, підхід був дещо інший. А вот отравление Навального, оно не показывает, что Путину все равно на его имидж, на свой? Це дещо інше. Про це поговоримо. Окей, да. Це класна тема, про це поговоримо. Є багато людей, які ж проводять різні паралелі між Білорусією, Хабаровськом, отруєнням Навального. Це класна тема, але дещо пізніше. Тепер друга тема. Лукашенко може вирішити, врешті, здатися Путіну, поїхати до Москви, як він анонсував. Так він їде вже зараз, так. Я ж кажу, анонсував, і там скаже, що все, об'єднуємось в союзну державу. Але Лукашенко, він формально до 9 жовтня має юридичну легітимність, ну, якщо дивитися Так, срок Конституція, але політичної вже немає, моральної – нуль. Тому для Путіна це ризик підписувати з ним документи про союзну державу зараз. Він би краще підписав документи якісь про більшу інтеграцію, а він про це мріє реально. Все ж таки Білорусь підтягнути. Краще підписувати з тим, хто переміг. І став проросійським. Ну, умовно, я не хочу проводити паралелі, але якийсь вірменський варіант, тільки більш крутіший до Росії. Ну, подивись на цю опозицію. От у нас є там Цепкало, який був в Києві, Бабаріко. Там ще подивитися, хто там, в яку сторону дивиться. Я не буду аналізувати, можемо потім поговорити. Можемо потім поговорити. Да. І думаю, що для Путіна зараз всім пожертвувати і підписати якісь документи з людиною, яка втратила моральну і політичну легітимність. Ну, я думаю, що Путін теж не ідіот це робити. У нього якийсь інший план. І думаю, що Лукашенко, він давно готовий здати, тільки думає як. Ну, для чого йому Лукашенко насправді? Тепер варіант, який там можуть надіти на голову Лукашенку і сказати, все ж таки міняємо Конституцію. Оця Конституція, вона всіх дістала. Вона не є європейською, навіть Лукашенко почав там говорити, що він там сказав, дещо авторитарна, ну окей. Лукашенко, він такий в неадекваті, але тим не менше, каже, дещо авторитарно, міняється Конституція, під це вибори. Лукашенка дозволяють зберегти обличчя, Путін намагається домовитись з Заходом, у нього з'являються карти для торгівлі з будь-якою американською адміністрацією, чи буде це там Трамп-2, чи Байден-1, подивимось. У нього з'являються сильні карти, він проводить нову Конституцію, проводить вибори, так, щоб там перемогла якась там проросійська сила чи проросійські сили, і з ними підписує документи про союзну державу. От як на мене, для Путіна цей варіант, ну, близький до ідеального. Не ідеальний, але близький до ідеального. Звичайно, є шанс, що мирний протест буде набирати оберти. Ну, бачиш, всі казали, що кожен вихідний – це цвях в гроб Лукашенка як диктатора. Ми не кажемо про як людину, ми йому бажаємо здоров'я як людину. Хай йде. Ні, ну слухай, це таке християнське. Хай собі йде, і головне, щоб залишив Білорусь і білорусів успокоює. Да? Хай зникає де завгодно. Пусть судять, да, його. Там, ну, в Росії багато міст, не тільки Ростов, може він там куди ще поїде. Це головне, щоб він зникав і залишив білорусів в спокої. Ну і тоді виникає нова ситуація. Подивимося, як це буде. Я так акуратно змалював, насправді там може бути більше, ну але тим не менше, дивись, в Білорусі, звісно, є опозиція, але тим не менше такої потужної, як в Україні, людей, які впевнені, які готові віддати життя. Как в Украине нет просто ее. Потом она за границу выдавлена, там много лидеров за границей живут, в Польше, там в Литве. Та в Штатах, я ж знаю реально дуже багатьох, але тим не менше
от страйки на заводах, вони свідчать про те, що білорусам не байдуже. Сьогоднішні студенти, реально класно, в суботу оцей марш жінок, він мене вразив. От наскільки організовано, чітко, з яким фантастичним натхненням вони от цих ОМОНівців обдурювали, а іноді реально атакували, відбивали людей. Оце, якщо хочеш, мене насправді надихає. Тому я вважаю, що от зараз Європейський Союз буде приймати ці санкції, ті, що санкції він обговорює, це насправді так... Персональні. Ну, дуже-дуже помірні. І це я ще кажу дипломатично. І я вважаю, що коли у нас там обговорюють, приєднуватись, не приєднуватись, там нема що обговорювати. Це такі санкції суто, знаєш, символічні сказати. Ну, от Лукашенко хоч щось отримав. Ну, а далі є реальні важелі. І у нас теж є реальні важелі. Ми спілкуємось з різними елітами, і бізнес-елітами, і іншими елітами, і силовики там. Ну, більшість силовиків під контролем Росії, ми це прекрасно розуміємо. У Путіна там найбільше козирів, які він може розіграти. Але він зараз буде дуже інтенсивно торгуватися і всіх на тому розводити. Хоча ситуація для Росії насправді, я б замислився. Я думаю, що в Росії теж такого масштабу протестів не очікували. Ну, звичайно, очікували, що будуть 1000, але от мені кажуть, що було 250 тисяч. Ну, хтось каже, що 200. Ну, навіть якщо і 200 тисяч на вулицях Мінська, ну, уявляєш? Нет, представить это себе было невозможно, абсолютно никак, да, раньше. Но у меня есть такое опасение просто, знаешь, что с одной стороны все правильно, что ты говоришь, а с другой стороны, не может ли быть такое, что сейчас просто Лукашенко, получив публичные даже гарантии военной поддержки, в случае, если сгорит хотя бы один автомобиль, ну Путин же ясно сказал, да, что это типа Запад все провоцирует, если там будут какие-то бесчинства, то Россия поможет военным путем, у нас готовы уже. И я уверен, что уже часть росгвардейцев каких-нибудь там уже зеленых человечков, как бы он дал... Зеленые человечки 100% да, там? Он дал публичные гарантии силовой защиты диктатору Лукашенко. Теперь вот эти протесты. Я с этим А нет ли варианта, что сейчас они просто... И сейчас все вот минские люди, которые показывают, видят, как там все снимают. Нет ли варианта такого, что сейчас просто КГБ местные под руководством ФСБ просто всех активных документируют, а потом они проводят такую, ну, не знаю, ночь длинных ножей. Такую. Они зачищают Беларусь от людей активных, ну, самых активных, да, вводят комендантский час, выводят на улицы везде уже, там уже и так есть танки и БТРы, и Путин, как человек, который дал гарантии Лукашенко, говорит: я тебя спас от твоего народа, ну, так уж, между нами, да, и делай все, что я тебе скажу, любой договор подписывай, я тебя считаю легитимным, и наплевать мне на весь Запад и все такое прочее. Хочеш, ти маєш на увазі це інтерв'ю Путіна, там 20 хвилин чи скільки воно було. От я вважаю, що це насправді меседж не Лукашенка. Цей меседж всередині Росії і цей меседж Заходу. Всередині Росії, оскільки Путін не може виглядати на фоні цього слабким, ну і Донбас зараз ж теж питання внутрішнє. І у Путіна є своя там націоналістична, консервативна, як завгодно це назвати, умовно така імперська чорносотенська публіка, якої там ні 1%, і ні 5, і ні 10, ну, подивись, скільки голосують за ЛДПР, там, комуністів і так далі. Давайте чесно скажемо. Ну, окей, ну, чимало. І Путіну потрібно сказати, так я ж сильний. Якщо вони будуть вважати його слабким, так хто ж далі Конечно, так это показательная казнь Беларуси может быть рассчитана и на своих тоже. Або дуже чітко, ну, от я от тут от все ж таки Захід грохну. А для Заходу, що я готовий йти далі, розмовляйте зі мною. Я думаю, що це насправді меседж не Лукашенка. Те, що Лукашенка, він його давно списав, він буде з ним гратися. Тому, якщо Лукашенка піде, от як ти кажеш, на велику зачистку з звірячою жорстокістю, то йому кінець. Я думаю, що його про це вже попередили. Я думаю, що і Путін його попередив, оскільки для іміджа Путіна підтримувати Лукашенка, який зачистив країну. Я думаю, що Путін при всіх своїх там спецслужбівських елементах менталітету не хоче війти в історію як людина, яка підтримує Лукашенка, що зачистив Білорусь, де ще набагато жорсткіше, ніж те, що відбувається зараз. Я думаю, в результаті Лукашенка прекрасно розуміють його, якщо хочеш, психологію, психологічний портрет. Путін знає його, як кажуть в сусідній країні, як облупленого.
І думаю, що його також свідомо провокують, підкручують, щоб потім довести до якоїсь кондиції і прибрати. Я думаю, що Лукашенко зараз не вигідний нікому. Ані Путіну, ані комусь там на Заході. В якийсь момент, от багато є таких забавних спекуляцій, у нас люблять спекуляції, що по Білорусі можна зробити таку ж саму домовленість між Росією і, умовно, Заходом, чи там частиною Заходу, як була стосовно Молдови. Пам'ятаєш, там Плахотнюк і так далі. Я б це не порівнював, але насправді, якщо така домовленість Путіну вдасться, Путін виграє. Я тобі скажу чому. По-перше, він збереже свій вплив. І я навіть прогнозую, що на такий короткостроковий термін Росії там стане більше, що є для нас дуже непростою. При будь-якому розкладі. Я вважаю, що короткостроково Росії там стане більше. Довгостроково ні, але короткостроково більше. Це також і наживка, чи заковтне там Путін цю наживочку, подивимось. Але якщо в Молдові вийшло, якщо вийде в Білорусі, то Путін всім скаже, бачите, ми ж домовились. Я завжди казав, це наше спільне сусідство. Я миротворець. Да. Так, ми домовляємось, а я роблю. От ви ж бачите, от тут Україна, тут і стабільність. Дайте мені в руки, я це все зроблю. Україна набагато складніша, і так воно не робиться. Але, тим не менше, такі розмови почнуться, і Росія буде їх крутити і казати, знімайте санкції, зі мною можна домовлятися. Тобто Путін миротворець, да? Умовно так. Вот те слова, которые, наверное, многих удивили, когда лауреат Нобелевской премии по литературе Светлана Алексеевич, такая вроде либералка, такая вроде и так далее, говорит, что неплохо бы, чтобы и Путин был посредником, и Тихановская говорит, что Россия тоже как посредник. Понятно, что кто такой Россия, это Путин, это понятно, да? Они как бы, призывая Путина играть вот эту роль, они легитимизируют его уже внутри Беларуси. Вот он, допустим, он помирит их, неважно на каких условиях, да, и Западу, как ты говоришь, доложит, да, вот смотрите, как бы я здесь хозяин. А без Путіна в Білорусі, білоруси ж вони не є антиросійськими. Без Росії і без Путіна отримати реальну перевагу в Білорусі неможливо, і Путін це прекрасно розуміє, і Путін на цьому грає. Я впевнений, що російські посланці, емісари, називай як хочеш, розмовляють з всіма, зі всією опозицією. Всім щось обіцяють, всім намагаються там якось склепати якусь майбутню конфігурацію. Путін дуже добре розуміється на слабкостях білоруського режиму, знає всіх силовиків, знає весь бізнес, хто, у кого, які гроші. Там за кожного можна отак це не Україна. І насправді думаю, що Путін цей козир використає. І знову-таки, як би там не казали, я вважаю, що в короткостроковому такому періоді Росії там стане більше. Але те, що ми бачимо, те, що зароджується нова Білорусь, це вже, як ми кажемо, не спинити. Як це буде розвиватися? Наскільки успішно? Хто це буде підтримувати? Це інше питання. Але це завдання на таку середньострокову перспективу. 5, 7, 10 років. Якщо у когось буде довге дихання підтримати Білорусь, то шанс на європейську Білорусь в майбутньому є. Безусловно. Но сейчас может ли быть такой вариант, что Путин решится на вульгарный поступок, как то аннексия Крыма, аншлюз Белоруссии, да? Вот просто надоест ему играть. Знаешь, там, с этим поговорить, с этим, Лукашенко что-то там это. Уж возьму я и просто войду и наведу порядок. И всем скажу, вот мы пришли, будет вам порядок. Вот Путин, он такой нормальный человек, в отличие от этих ваших таких, не таких. Может быть вульгарный аншлюз или все-таки нет? Или все-таки будет игра? Буде гра. Навіть якщо таким аншлюсом Путін зможе підняти свій рейтинг, який зараз просідає. В Росії, звісно, да. Умовно, і створити те, що він створив з тим, що називається посткримський ефект в Росії. Його рейтинг тримався там плюс-мінус 2-2,5 роки. І пройти цей складний період, 21-22 рік, я думаю, що він може вирішитись на дуже жорсткий варіант і на конфронтацію з Заходом, якщо він планує
позачергові вибори. Ну, наприклад, 21-го року президентські, щоб В підвищити новом свою качестве. легітимізацію. В качестве Ну, главы як? вот этой Российской империи будущей, или которая в голове существует От уже якщо сейчас. він грає на цей сценарій, то це може бути. І тоді будемо очікувати ескалації у нас. Тобто це буде масова ескалація, це буде реальне приєднання Білорусі, це буде спроба робити масштабні ескалації на Донбасі, це буде приєднання там тієї ж самої Абхазії, Осетії, це можуть бути інші кроки, тобто перелаштування оцього простору навколо Росії, утвердження нової держави, яка у нього в голові, під це нові вибори, жорсткий сценарій, а потім вже торгівля з Заходом за визнання. Ну, слушай, ну просто зная психологию Путина немного, ну, подозревая, какая она имперская, ну, иметь свои танки у Польши это круто, да? Ну, вот расширить империю. В Калінінграді що їх немає? Ну, это все-таки такой анклав-эксклав, да? А вот свои танки, вот прям перед танками НАТО, американскими в Польше, да? Вот это, мне кажется, то, что заводит диктатора Путина такого, который не консервирует в себе там, как Франко, который хочет везде иметь силу. Ну, дивись, ну от припустимо, ми з тобою поклали, ну ми з тобою там зрозуміли, з якого боку. Поклали аркуш і хочемо написати, як буде виглядати умовна домовленість Путіна з Заходом. Ну, умовно, я так кажу. Ну, що там буде? Там буде не розширення впливу Заходу і будь-яких західних інституцій на Білорусь. Там буде не заважати Путіну приватизувати всі симпатичні активи в Білорусі, а вони є. Там буде розміщення ще декількох військових баз. Я не впевнений, що це будуть танки, але щось інше безумовно буде. І ракетне озброєння, от «Іскандери», які в Калінінградській області є, і в Білорусі можуть, і ще багато речей. Хоча я думаю, що він буде готовий сказати в останній момент, ну, я з цього злізаю. І ще пару речей. От так буде виглядати цей текст приблизно стосовно майбутнього. Навколо цього він буде торгуватися. Але він може піти на мегаескалацію, якщо він вважає, що все одно. Ну от, наприклад, Байден публічно сказав, що, скоріше за все, будуть нові санкції стосовно Росії за втручання в 16-й рік. Якщо, наприклад, Путін вираховує, що Может, ситуація схиляється на користь Байдена, він може піти на таку мегаескалацію, знаючи, що все одно воно буде, так краще Да, что ж терять момент такой. Я думаю, що він такий гравець, знаєш, в такому жорсткому стилі, і це буде стосуватися і нас, до того потрібно готуватися. Але думаю, теж знаючи, а то претендуючи, що я чуть-чуть розумію психологію Путіна, я думаю, що він буде намагатися гратися, позбавитись Лукашенка, може там через нову конституцію, може через щось ще, привести до влади умовно чисту нову проросійську опозицію, і з цією проросійською опозицією за підтримки білорусів, начебто знову за підтримки білорусів, піти в нову історію союзної держави. Тобто у нас два варіанти: м'який аншлюз і жорсткий аншлюз. Ну, звичайно, я ж про це тобі з самого початку сказав. Я вважаю, що статусу кво з Лукашенком не буде. Він може бути тимчасовим, він може бути навіть півроку. А потом на пенсию. Подпишет союзный договор какой-нибудь с кем, с ним, не с ним, а потом... Я вважаю, що м'яке приєднання, жорстке приєднання і варіант такої нейтральності Білорусі, якщо буде досягнута така домовленість між Заходом і Росії. Ну, ми поки що стосовно Білорусі, ти ж бачиш, ми не гравець. Ми пасемо задніх. Тобто всі грають, а ми дивимося на ситуацію. Но все-таки же Украина присоединилась, и МИД заявление сделал. То есть, а как вот тебе позиция нашей внешнеполитического ведомства и, ну, как государство, это же государство в отношении Лукашенко? Вроде же мы присоединились ко всем этим заявлениям западных. Ну, по-перше, це тривало. У нас же позиція яка? У нас зовнішня політика така значною мірою емоційна. Спочатку ми зайняли таку суперобережну позицію, потім Лукашенко почав на нас гнати. Ну і одразу наша позиція стала такою дуже більш позитивною. І хоча хтось там щось каже там про нейтральність позиції, але я думаю, що в нашій країні нейтральність позиції, всі дуже симпатизують білорусам.
Я в Києві не знаю, скільки там відсотків симпатизують Лукашенка. Ну, напевно, так і є. Ну, Києва з цим, как його, з Медведчуком сьогодні стояли з флагом. А я, до речі, бачив це фото, але ти бачив тільки двоє. Навіть фракції ОПЗЖ там немає. Даже їх вот эти ребята а всі інші, от ти бачив, якщо б вони там вийшли, всі фракції фотографуються, вони вдвоєм стоять, да. Якщо пів фракції хоча б, якщо фракція, там всі стали, от ми, ОПЗЖ, за Лукашенка, так ні, так вони ж удвох з прапором, ну і що далі? Я думаю, що Лукашенко зараз, після того, що всі бачили, слухай, на всіх українських каналах, у всьому інтернеті кадри, як б'ють по звірячому, як ловлять, як там пакують в ці автозаки, що робить їх ОМОН. Тобто це бачить кожен українець кожен день. Після того, як ми пройшли через Майдан, які симпатії до Лукашенка? У нас насправді, ти знаєш, за опитуваннями Лукашенка певний час був самим популярним. Чому? Я ніколи цього не розумів. От такий соціалізм, тверда рука, все стабільно. Люди, які їздять в Білорусь, особливо з соціалістичним менталітетом, там система охорони, піди в нас в поліклініку, що ти там отримаєш? А українці, вони що, державі вірять? Зато українці, вони ж так, за свободу, якщо потрібно, вперед. А там система охорони здоров'я, там школи. Це все тотальний соціалізм, звичайно, але тим не менше воно є. І у нас теж є люди, які симпатизують соціалізму. У нас люди є, які хочеться повернутися, ностальгують за СРСР. Інтересно, зараз по опросам, якщо провести опрос, як Лукашенко рейтинг? Оце, до речі, дуже цікаво. Інтересно. Я навіть позавчора, мені дзвонив один з керівників центрів, які проводять опитування. Я кажу, що ви про Білорусі? О, каже, пане Павло, така класна ідея, ми обов'язково проведемо. Я кажу, не тільки ж вам про внутрішню політику на фоні місцевих виборів, порозважайтесь ще й з Білорусі. Так що я думаю, скоро побачимо. Интересно. Еще хотел вот что спросить про... Вот что дальше? Вот Запад сказал, мы не признаем Лукашенко избранным президентом, потому что выборы подтасованы. Потом было уточнение... Що значить підтасоване? Це взагалі... це фарс тотальний. Короче, не признаем результат выборов, да? Окей. Потом сказали, но мы не признаем, но будем с ним работать. Это знаешь, как оккупацию стран Балтии не признавали, но с Советским Союзом работали, да? То есть, по идее, Запад готов, наверное, к такому варианту, когда Лукашенко остается, когда Путин его силовым методом поддерживает, и ничего. Персональные санкции ведут там, и что там. Слухай, говорити все одно будуть. От ми ж все одно говоримо з Путіним в рамках нормандського формату. Якщо ми говоримо з Путіним, то чому з Лукашенка не розмовляти? Все одно потрібно говорити. Це наша сусідня держава. Нам потрібно забезпечувати нашу безпеку. І я взагалі не бачу якихось суперечностей серед нашої чіткої позиції сказати, як ми бачимо там ситуацію. І, власне, було всіма сказано, що потрібні там наступні реально чесні вибори з міжнародними спостерігачами. Всі сказали. Вже всі сказали. Спочатку ні, але вже всі сказали. Але говорити все одно потрібно з цією реальністю. Це ж як російська, це реально. Что будет с Минском? Вот тоже говорят, все, Минск закончился, на Минске можно ставить крест. Но, во-первых, мне кажется, что он не закончился. А во-вторых, даже если не в Минске, перенесут в Астану. В чому разниця? Слухай, зараз Мінськ все одно віртуальний, в онлайні. Так що Мінськ, він такий. З таким же успіхом можна куди завгодно перенести. Астана, як на мене, логістично складно. Просто русські ж в Європу не перенесуть, правда? Так, як на мене, є два більш-менш реальних варіанти, щоб не робити виключення для тих, хто під санкціями. А вони всі під санкціями. Я тобі одразу скажу. Це Туреччина і Сербія. Умовно, там якийсь Стамбул та Білград. Турція не признає анексії Криму. Але вона не поставила тих, хто там є під санкції. Тобто формально не потрібно робити виключення під санкції. І, звичайно, потрібно запитати у Ердогана, чи він хоче. Тобто, я не знаю, чи в нього ж запитували. Йому такої ще не вистачало тільки туди. Я думаю, що для нього з'являється гра тут. От я б на місці Ердогана, я, звичайно, не бився йому робити там якісь поради чи давати, я б подумав дуже уважно. На фоні цієї ситуації у Мінську у нього з'являється дуже цікава гра. От як на мене, я далі не буду нічого говорити, оскільки ми ж там камера, там є дипломатія. От на місці Ердогана я б подумав би. Я навіть не думав про Турцію, чесно говоря. Я думав про Казахстан. Казахстан, незручно. По-перше, літати. В Вірменії це складно. Слухай, виходить умовно Зеленський і каже, я вирішив перенести Мінськ в Єреван. Вірменія завжди голосувала проти наших всіх резолюцій. А Білорусь ні? Білорусь голосувала, але Білорусь вже є.
Мгм. Тобто Білорусь вже є фактом. Ми теж знаємо, яку позицію займає Лукашенко, ну але тим не менше. По-перше, це далі. Чому саме Вірменія? Це ж країна ОДКБ. Ну, для Путіна, Ну, безопасная, как бы, ну, это условия, ведь Путин будет условия ставить. Ну, давай так Айрдан по-честному. не забезпечить безпеку. Я думаю, що насправді от, Туреччина могла б бути цікавим варіантом. З точки зору юридичної, не потрібно робити виключення спецсанкцій. Не потрібно переносити реально ці консультації з однієї країни ОДКБ, Білорусі, до іншої, до Вірменії. Це країна, яка нам симпатичніша з точки зору там, позиції по Криму і взагалі. Так що я насправді думаю, що можливі будь-які варіанти за декілька місяців. Но Минск не похоронен, вот именно как Минск пока. Як географічна точка чи рамка для переговорів. Це не одне і те ж. Как рамка для переговоров в географической точке. З точки зору географічної точки це питання політичної домовленості. Я, наприклад, не виключаю, що з'являться зовсім інші варіанти після там, перезавантаження там, американської адміністрації, чи це буде знову-таки Байден 1, Трамп 2, я не знаю. А з точки зору географії, ну зараз фізично, от ти б поїхав в Мінськ проводити переговори? Да я, конечно, не поеду. Ну, я б не поїхав. От тобі відповідь на твоє питання. Меня там просто арестуют. Ні, ну я ти особисто. Я там, хто там у нас керує процесом? Ну, поки що Кравчук. Але тим не менше, я думаю, що все те, що зараз відбувається, це така імітація. Імітація діяльності, імітація... Но все равно, вот сами плавно перешли к Кравчуку, к Фокину. Ну, это да, это, с одной стороны, смешно, а с другой І вже стороны... по кісточках розібрала. Ні, дивись, я вважаю, що насправді це не випадкові якісь інтерв'ю. Це медійна провокація, медійна стратегія. Стосовно Кравчука 100%, у нього є там своя думка, він реально спілкується з президентом Зеленським, що він транслює, це інше питання. Я вважаю, що те, що він казав про можливість води в Крим, пам'ятаєш, там у випадку гуманітарної катастрофи, от якщо б він там щось таке сказав особливе, але коли я до цього чую це ще не раз, Шмигаль це казав, по-моєму, хтось ще казав, я думаю, що це питання... Арахамія. Арахамія дещо іншим чином. Я не виключаю, я не можу стверджувати, я ж не в процесі. Я думаю, що це питання – це одне з, на жаль, розмінних, які обговорюються зараз з Росією. Взагалі сама вода в Крим, в якому вигляді, за яких... Сегодня, кстати, Поклонская, ну понятно кто, да, в ООН там доложила что-то, там, гуманитарный это комитет, как это, комиссариат ООН по правам человека. Я там. думаю, що це все не випадково. Ну, тобто, стосовно Фокіна, я думаю, що це теж абсолютно не випадково. І всі його, я не знаю, чи це його позиція, чи не його про особливий статус для всього Донбасу. Ну, тут в Росії всі стрибають, звичайно, там, від радощів і так далі. Повна амністія, ну, теж там. Ну, смотри, то есть Кравчук озвучил по Крыму же хотелки России. Так получается, по факту. А Фокин хотелки Росії по Донбасу озвучив. Ну, я думаю, що це абсолютно свідомо. Це абсолютно свідома медійна стратегія. А цель яка цих меседжів. Ну, пропетлять певний час, декілька місяців, показати певну імітацію діяльності. У нас тут одні кажуть одне, інші кажуть інше. Зараз замінили людей. Я от думаю, що скоро прийдеться знову Кучму просити. Буде третій раз. Буде ветераном процесу. Пропетлять до виборів в США? Ну, приблизно. Ну, я так і подумав. Ну, дивись, ну зараз, от, навіть якщо уявити собі, що про щось можна домовитися. От ти собі можеш уявити, що це можна реалізувати. Ні. Де ще й на фоні виборів місцевих, на фоні того, що відбувається, пандемія коронавірусу. Ну, звичайно, ні. Нет, просто я себе не представляю пуск воды в Крым. Но я просто себе вот внутрь... То есть это можно об этом говорить сколько угодно. Можно, там, не знаю, говорить о запуске Фокина с Кравчуком на Марс. Это же тоже можно обсуждать, в принципе, Це да? Силонам Маском потрібно Да, но это все-таки вероятнее, чем пустить Може воду в вони Крым. там керувати, якщо він готовий їх взяти, але це інше питання. Я понял, но эксперименты тоже на разных возрастах можно проводить. Але я не пропонував їх на Марс відправити, але цікава ідея, можна з Маском поговорити. Ну, а якщо серйозно, без таких жартів, я вважаю, що це все сумно, там, от така зараз там
політична тактика, я не буду це називати навіть стратегією. Тут Ну, это тактика Андрея Ермака, я правильно понимаю? Ну, це точно тактика Офісу Президента. Ну, зараз зовнішню політику визначає Офіс Президента. Можливо, в Офісі Президента вважають, що це навіть там креативно і що таким чином можна пропетляти. Якщо вони намагаються це зробити, ну окей, це там вони визначають, що і як робити. Але це все ще більше розбиває суспільство. Бачиш, це розкручує емоції. Да, то есть это тут, вот представьте, как вот нам, людям, которые там на блокаде Крыма стояли, да, там было много людей, политически поддерживал, ну, вся Украина патриотичная, да, ну, все вот люди Майдана, условно говоря. И я не вижу никакой физической возможности, не разрушив, не разнеся просто в Украине ситуацию в прах, попытаться пустить воду в Крым. Наверное, это понимают все. И в Офисе Президента, там, и в Верховной Раді, і где думаю, угодно. Що це розуміє Зеленський. Я не знаю, так думаю, тому що в випадку практичної якоїсь спроби це буде шалений вибух, Конечно. який нема з чим порівняти, можливо, навіть не з Майданом. Реально, вода в Крим означає, що ми боротьбу за Крим припинили. Все. Тобто, принцип ж дуже простий. Тобі допомагають боротися, поки ти сам борешся. Угу. Коли ти йдеш на компроміси, от такі політичні, моральні компроміси, юридичні, врешті-решт, компроміси, це все. Ну, Молдова. Кто ей помогает бороться за Приднестровье? Никто. Ніхто там, всі прекрасно знають, скільки там корупції, схем і всього іншого. Це теж імітація діяльності. Я думаю, що в випадку Крима у нас небагато людей, які готові сказати, ми йдемо на компроміс і припиняємо боротися за Крим. То есть все-таки, резюмируя эту тему, если позволишь, если мы, по-моему, ее исчерпали более или менее, это все-таки не зрада, это попытка пропетлять. Вот твое мнение. Я думаю, що це свідома тактика якось пропетляти. Я думаю, що в Офісі Президента вони теж не дурні і розуміють, що вибух може бути шалений. Я думаю, що це свідомо от такі провокативні вкиди, щоб розкрутити. Я думаю, що це, можливо, ще й бажання якось на фоні місцевих виборів не втратити голоси на ОПЗЖ. А, тоже такой фактор может быть. Ну, думаю, що так. Особливо там, знаєш, Восток там і Юг. ну, південь менше, Схід. Угу. Схід, а там голоси дуже сильно перетікають. І ну, от зараз щось поговорити, там так представити, тут там представити. Ми це любимо, знаєш. І якщо такі міркування, да, в контексті пропетляти, я не вірю, що хтось може реально переслідувати логіку, дати взагалі особливий статус і дати його всьому, включаючи нашому Донбасу. Ну, як, ну слухай, комусь сказати, дати особливий статус Донбасу, перше, які ну, люди звільнювали життями своїми, ну реально життями. Ну, слово амністія – це вже все. Повна амністія – це да. взагалі розрив, це моральний розрив мозку, це взагалі ще навіть гірше. А навіть подивись на результати опитувань, ну от на нашій частині Донбасу. От скільки там хочуть особливий статус? Ну реально я бачив по різним опитуванням десь 20%, десь 25%. Я просто не бачив таких опросів. Та ні, ну реально більша частина ніякого особливого статусу не хоче. Ну це ж маразм. І я думаю, що це може бути ще і підстава з боку Фокіна. Так що може бути багато чинників. Ну, запроси Фокіна, поговори з ним, буде... Он не прийде ко мені. А чому? Ну, може бути ми цікаво. попробуємо. Кравчук може прийти, до речі. Кравчук был. Кравчук може... Когда-то был, но... Ну, не, короче, ладно, это разговор не с тобой, да. Я ще ж не в плані поради, да. Ти ж запрошуєш. Да. Я хотел вот еще, ну вот мы понимаем, наверное, все, что вот это 3 ноября, выборы в Соединенных Штатах, да, это такой день достаточно переломный, может быть, в современной политической истории. Ми ще подивимося, що в Штатах буде після 3-го. Вот. Я все-таки, раньше бы такой вопрос не задал, но ты сейчас уже неофициальное лицо, по крайней мере, пока неофициальное лицо. Ну, що пока? Есть нет, ну, все может измениться, нет. Все ніколи может не кажи ніколи. Вот именно. Но я про что? Есть ли какие-то представления о том, у кого больше шансов, по крайней мере, на данный момент? Ты можешь ли ты это сказать? Ну, проценты, какие-то вероятности? Дивись, я слідкую за опитуваннями в реальному часі, ну, по всіх штатах.
Є доступ такий, він відповідно до останніх опитувань. От якщо так дуже просто сказати, я вважаю, що, як у нас іноді під час виборів кажуть, це питання явки. Чим більше явка, тим більше шансів у Байдена. Виборці Трампа, вони дуже мобілізовані. Вони дуже мобілізовані, вони прийдуть, вони такі обов'язкові, вони фанати Трампа. А от стосовно Байдена, там можуть бути прийшли, не прийшли. Тобто по опросам Байден вроде как лидирует. Ну, але по штатах, які, знаєш, от є таке поняття swing states, коливаються між там республіканцями і Ну, они демократами. все решают, эти штаты, на самом деле, да, часто. Як правило, да. Хтось вважає, що їх 6, хтось 8, хтось 12. Ну, таке, да, можемо там поговорити. Але тим не менше, по них зараз такий ще не баланс, але є тенденція. Ну, вона може коливатися в різні сторони. От я вважаю, що чим більше явка, умовно, особливо в таких штатах, тим більше шансу Байдена. Чи зможуть люди з кампанії Байдена і взагалі демократи мобілізувати явку? Шанс у них є. Наскільки? Подивимося. А есть прогноз по явке? Нет опроса? Ну, хтось тобі скаже, що він піде, як у нас там. Хтось скаже, що він піде, а потім на шашлики. Ну, в Штатах же теж так саме. Ну, тобто є люди, які фанати політики, які будуть, ну і дивись, все одно це відбувається на фоні пандемії, коронавірус. Ти бачив, які черги під час голосування в Штатах? Хтось стоїть 2 години, 2,5. Ну, от якась бабуля, яка турбується про своє здоров'я. Да. Чи піде вона, чи не піде? Ну, бабуля скорее за Трампа. Не факт, але тим нам я умовно сказав. Да? Тобто є різні категорії, є ж опитування серед різних категорій. Тому я на сьогодні бажаю, що шанси дуже важко вирахувати. Вони дуже будуть сильно залежать, перше, від явки. Друге, від чого вони будуть залежати? Від результатів дебатів. Там дебатів буде 2, а не 3. Ну, до речі, і віце-президент, але Камала Харріс, вона така любить говорити. Я думаю, що вона Пенса отак от зробить. Байден, Трамп, будемо дивитися. Вони будуть дуже емоційні, ці дебати, хто кого. Ну і, слухай, звичайно, якийсь там сплеск коронавірусу, покращення економіки, покращення ситуації, все це буде впливати. Я, до речі, дуже боюся, що у нас чергові будуть там сплески, там плівки якісь, там щось таке. Ми знову почнемо там гратися навколо американського питання, як завжди заграватися, і це буде... Мне кажется, вот этот вопрос надо для себя закрыть. Америку, знаешь, как Колумб открыл Америку, Америку для наших политиков нужно закрыть до выборов. У нас все одно будуть гратися, і дивись, оскільки реально голосування поштою починається не в більшості штатів, в значній кількості штатів на початку жовтня, так що можна очікувати, що щось таке буде в вересні. Слушай, тебе не кажется, что в Америке уже привыкли к этим скандалам, связанным с Украиной, они уже никак не влияют ни на что? Я думаю, що якщо б не було коронавірусу, все одно б зважали. А на фоні коронавірусу, звичайно, на фоні того, що відбувається на вулицях американських міст, на фоні Black Lives Matter, думаю, що це все, воно якось просідає. От наша тема, і слава Богу, от реально. Я тоже кажется, что это везение певным чином. Да. Воно так виглядає цинічно на фоні епідемії, на фоні всього, але те, що ми випадаємо з американської внутрішньої політики, це насправді супер. От краще б нас там взагалі. Ми маємо бути в американській зовнішній політиці. Да. І там має бути підтримка, да. Ну і двопартійна підтримка. Ну, і все залежить від Конгресу і Сенату, і санкцій, і все. Ну і політичний тиск. А от в внутрішній політиці не треба. Оскільки от хтось включає там якийсь республіканець, не знаю, там десь в Айдахо, телевізор, і дивиться, що процедура імпічменту його улюбленого президента Трампа пов'язана з Україною. Ну, якщо я фермер, я ж не буду розбиратися, що там з цією Україною десь. Я дивлюся, що це просто вона портить мені настроєння. Україна заважає моєму улюбленому президенту Трампу. Я буду любити Україну, але, звичайно, не буду. Тобто, от тобі простий приклад. І таких мільйони. Если Трамп останется, примерно понятно, что будет примерно такая же политика в отношении России. Уход Америки от мировых проблем, как он из Сирии ушел. Ну, это так уже. Примерно, по крайней мере, он ясен нам, да?
Можуть бути цікаві відмінності у Трампа 2 від Трампа 1. Я думаю, що Трамп буде продовжувати конфронтацію з Китаєм і буде шукати для цього партнерства з Росією. Ну, в том-то и дело. Щось буде придбавати, щось буде здавати. На То есть жаль, еще хуже может быть. наше питання може бути жертвою цих Вот поэтому не хочу, ігор. не хочу в данном случае, это мы и так знаем. А може бути і навпаки. Тобто навіть за Трампа може бути різні сценарії. Ну, коли буде ближче до виборів, коли зберемося, поговоримо. Я про Байдена хочу. Окей. Вот если Байден, От, что для Украины, для нас, только для нас. от знову таки, передбачити, що буде в адміністрації Байдена, його особиста позиція... Ну, ты же его 100%. лично знаешь, он проукраинский. Я його особисто знаю. Він реально цінує Україну, і Україна йому точно не байдуже. Вот, я про От це Україна говорю. йому точно не... Я бачив його в багатьох випадках, коли ми обговорювали Україну і інші питання. Йому це точно не байдуже. У нього є емоція стосовно України, він бачив це все, бачив Майдан. Даже эмпатия, можно сказать. Ну, емпатія, емоція позитивна, як хочеш ти називай, у нього 100% є. Але навколо нього є багато фахівців з зовнішньої безпекової політики. Там, більшість я знаю, там, вони мають не зовсім однакову позицію. Є різні люди, які мають різні уявлення про можливість чи неможливість взаємодії з Росією, про То есть взагалі левацкого глобальну типа політику. политики такие. Дуже ні, не тільки, дуже різні. От дуже різні. І хто на яких посадах і як буде впливати, хто буде впливати. Ну, на Байдена впливати так просто складно. Но он не молодой человек. Те, да. що він знає, ну слухай, він був десятки років в комітеті Сенату з закордонних справах. Ну, він реально на багатьох питаннях дуже класно розуміється. От у нас іноді запитай там всіх, а що там, от там Африка? Скажуть, Лучше не спрашивать. Африка, що там якісь Африка, скільки там країн в цій Африці? Та яка різниця? А він знає, він займався світом, і він дуже добре його розуміє. Но он Австрию с Австралией не перепутает. Ні, він взагалі нічого не переплутає. І Україною він точно буде займатися. Слушай, говорят, он старый, что-то там забывает, теряется на дебатах. Раз уж ты следишь внимательно. Слухай, я не бачу цього. Я бачу, що у нього дуже свіжий, холодний розум. Ну, звичайно, там, коли тобі там 70+, це не 50+. Слушай, но это тоже не мальчик Трамп, я прошу. Ну, абсолютно. Да. Слухай, я вважаю, що в даному випадку, ну, от хочеш називати це мудрістю, там, інтуїцією, досвідом. Коли воно все сходиться, і коли є от те, що ти називаєш емпатія, там, така позитивна емоція, воно насправді класно. Як він це буде використовувати, ну, для чого ми будемо вдавати? Но если он сам спекуляції? про санкции сказал, про усиление санкций, это неплохо, наверное. Я думаю, що він одразу підняв ставки з Росії і показав, що окей, маємо розмовляти. Ну, на противоходе с конкурентом, с Трампом. І да. розмова буде жорстка. Розмова буде, але розмова буде чітка і жорстка. Так як Трамп, він з Путіним розмовляти не буде. На этой теме хочу точку поставить. У нас ровно 5 минут остается. Ты сам предложил, и я хотел спросить про кейс Навального. Вот Да, как тебе согласен. это видится? Ты опять смотришь объемно, не как я там или не как наш зритель. Как на это реагирует Запад? Уверен ли Запад, что это отравление? Будут ли они как-то менять свое отношение к Путину? Ну, когда человек, правда, уже 10, наверное, отравлений и убийств совершил, непосредственно в Западной Европе. И вот это добавит что-то, убавит. Вообще, ну, все, что про этот кейс знаешь и думаешь. Класно, слухай, якщо я очікував приблизно те, що відбувається зараз в Білорусі, то чесно кажу, що отруєння Навального я сам не очікував. Мгм. Я не міг це передбачити. Я особисто не знайомий з Навальним, хоча я не вважаю його проукраїнським політиком. Ну, м'яко кажучи. М'яко кажучи, от ти абсолютно маєш рацію. Але, тим не менше, він один з лідерів російської опозиції. По-перше, я вважаю, що можна там чистий розум, декілька версій придумати. Коли кажуть, що там Путіну це невигідно, як російський МЗС написав, я тобі Так зараз... ему и Немцова убивать было невыгодно. Я тобі зараз да, придумаю декілька версій, чому. Ну от, пам'ятаєш, я там казав, от умовно президентські вибори 21-го року, щоб не робити якісь там протести під Навального, взяли, прибрали. А?
Ну, умовно, така версія. Другий момент, хто це міг зробити? Це хтось міг зробити з російських кланів. Ну, условно говоря, про какой-то дворец он там рассказал, какого-то приближенного Путина, да? Ні. Я думаю, що це той, хто грає на перезавантаження ситуації в Росії. Зараз буде і кадрове перезавантаження. Мне кажется, все-таки против Путина пойти на какой-то шантаж Путина убийством Навального, но это надо иметь такие и шары политические. Я там не вижу таких в России. Я думаю, що ситуація в Росії змінюється. Я цього не виключаю. Именно так под столом, да, Ні, абсолютно. Я не кажу, що це суперімовірна версія, але я її не виключаю. І це може бути хтось, хто свідомо хотів вплинути на ситуацію з Росії, а тут може бути хто завгодно. Тобто абсолютно неочікуваний з точки зору отруєння. Ми знаємо, що, скоріше за все, це була фосфорорганіка. Яка фосфорорганіка там? Ну, звичайно, напевно, не новічок, але тим не менше Росія всіх труїла. Пам'ятаєш, Болгарія, пам'ятаєш, фосфорорганіка. І тут виникає питання, що далі. В будь-якому разі, для мене, ну слухай, от як я тоді сказав, вагнерівці, навіть якщо допустити, що це забавна версія, і наші спецслужби такі круті, не будемо обговорювати. Не віриш? Ні, я просто не хочу обговорювати спецслужби, свідомо. Я тут три крапки поставлю. Я вважаю, що інформацію по діяльності спецслужб не потрібно обговорювати. Є там воно чи немає, я не знаю. Якщо у мене була б якась інформація, я б сказав. А я так не знаю. Все-таки ти не популіст, ти залишаєшся государственним діячем все одно. Ні, ладно. Але якщо так вони круті, ну тоді ФСБ потрібно розігнати, яка допустила ці операції. А що ФСБ – це боги якісь? Слухай, ну нам же з тобою зрозуміло, що ФСБ веде Навального у всіх своїх кроках. Да, конечно. Я думаю, що з ним завжди в самоліті хтось літає. Його охороняють. Конечно. В Москві, мені кажуть, є жарт, що поряд з Навальним найбезпечніше жити в будинку, там, де він живе, оскільки там ФСБ отак дивиться. Тоді виникає питання, що ФСБ це пропустило. А от тоді виникають дуже-дуже цікаві висновки. Ну, я вважаю, що за Навальним слідкують, ну, точно не найгірше. За Немцовим теж слідили, коли його вбили, я прошу прощення. От тут у мене є питання. Стосовно Немцова, я все ж таки не впевнений. Я не знаю в результаті, що і як, але стосовно Навального, я точно, ну, мені так казали люди, яким я схильний довіряти, в тому числі і з російської позиції, і з люди там з Заходу, яким я довіряю, що за Навальним постійно 24/7 спостерігають спеціальні частини ФСБ. І к какому выводу мы приходим, если вот они допустили это или сами сделали это? Они же могли и сами. Ні, я думаю, що я вважаю, що насправді є версія, все ж таки це йде отак от, зверху. І тоді це на нас очікують зараз пертурбації в Росії, скоріше за все позачасні вибори, скоріше за все підкачування ситуації, не виключена, як ти кажеш, аншлюз Білорусі, не виключена ескалація стосовно України. І, як сказав нещодавно один мій дуже добрий одеський друг, великий кіпіш. Він душевна така людина, корінний одесит, каже, знаєш, Павло, щось мені здається, а він така мудра людина, йому там під 70 вже, за 70. Слухай, буде великий кіпіш. Я спочатку сміявся, потім думаю, одесити, вони мудрі люди. І от тут це може бути. Або хтось всередині Росії качає ситуацію проти Путіна. І я це теж не виключаю. Тут можуть бути дуже-дуже цікаві речі. Є люди, які прекрасно розуміють, що Путін свою політику не змінить. Ну, да. А Росія, і вони також, разом з Путіним знаходяться в цій пастці. Ну, тобто не захотять тонуть вместе з... Ну, умовно, якщо Путін дійсно хоче протриматись у влади до 36-го року, вони що, теж заручники до 36-го року? Ну, тут в зависимости от того, есть ли у них силы что-то менять и воля к этому. Ну, я думаю, що в Росії є люди, які щось хочуть змінити. Чи довіряти їм тут, от теж не знаю.
К сожалению, Я думаю, що за декілька днів ми будемо мати мені теж так. декілька дуже цікавих нових моментів. Да? От якщо хочеш мою інтуїцію, от я думаю, що за декілька днів ми отримуємо декілька цікавих моментів. Более крутой концовки моего прайма трудно было себе представить. Давайте теперь ждать. Климкин так заинтриговал. Спасибо, Павел, большое, что Айдер, пришел. дуже дякую. Я сподіваюся, що було нудотно. Ну, насправді теми такі дуже емоційні. Я от дуже переживаю за те, що відбувається в Білорусі. Я реально за Навального переживаю, хоч він зовсім ніяк не проукраїнський політик. Я вважаю, що чесність і справедливість, вони насправді важливі, як би то не було. Ну і якщо хочеш мій прогноз, ми стоїмо перед дуже таким накрученим етапом перезавантаження навколо нас. Так що... Вот такие вот дела. Да. Спасибо Павлу Климкину. Спасибо, что смотрели. Оставайтесь с ЭТР. У нас будет тоже очень интересный телевизионный сезон. Залишайтесь здоровими і хорошого настрою.